Ердоган, якого Путін неодноразово зачепив в питаннях домовленостей, не промовчав. Турецький очільник відзначив, що війна має завершитися, цитата, «без пролиття крові і сліз», а ще додав, що у війні не буде переможців, а в мирі – переможених. Як і на моїй зустрічі з президентом України Зеленським в Америці, ми побачили, що Путін також прагне встановити постійне припинення вогню. Міністри закордонних справ нашої країни Хакан Фідан і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров підтвердили це під час зустрічей у Стамбулі. Окрім питань відновлення Чорноморського зернового коридору та розмінування, ми також побачили під час нашої зустрічі з Путіним та його делегацією вчора ввечері, що були очікування щодо обміну полоненими. Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб вирішувати проблеми дипломатичним шляхом. Ми прагнемо якнайшвидше розпочати переговори про мир між двома країнами та прокласти шлях до сприятливого результату. Ще трішки коментарів Ердогану з цього приводу. Він сказав, що Путін зараз займається пошуком в плані досягнення постійного припинення вогню. І нібито Ердоган це бачить. Зокрема, відзначив турецький очільник, що він обговорив з російським диктатором і обмін полоненими, і зерновий коридор. І я зацитую, що сказав конкретно Ердоган. Ми хочемо почати мирні переговори між двома країнами якнайшвидше і досягти вигідного результату. Ну, звісно, що ми розуміємо, що зараз путінському режиму, як я вже сказала, якнайшвидше потрібен цей мир, і це те, про що говорили, напевно, що і на БРІКСі, в кулуарах так точно, і, напевно, що думали, як досягти цього миру, не просто так туди запросили Туреччину, яка зараз робить подібні заяви, не просто так туди приїхав Гутерреш. Гутерреш, звісно, що своєю появою дуже серйозно допоміг Путіну. Про це говорять західні видання, зокрема. Він допоміг Путіну репутаційно. І він допоміг російській пропаганді, тому що російська пропаганда показує, що нібито вже домовлятися їдуть з Путіним, а не Путін має кудись їхати і ставить питання, а хто ж нині в ізоляції. Тим часом сам Гутерреш, відвідавши Путіна, з'їздивши до Казані, побачивши, власне, поївши коровай, пофотографувавшись в національному одязі, потиснувши руку Путіну неодноразово, він, зрештою, вирішив на зворотньому шляху завітати до України. Проте Володимир Зеленський відмовився від зустрічі з генсеком ООН, про це повідомляє високопоставлене джерело в Офісі президента України. Я зацитую, що сказали. Після Казані Гутерреш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит, тож Гутерреша тут не буде. Зокрема, через приниження здорового глузду і міжнародного права в Казані, відзначили в Офісі президента. Я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський виступив на саміті Кримської платформи. Там він відреагував на приїзд генсека ООН до Казані на БРІКС. Обов'язково зараз послухаємо президента, але ще кілька слів буквально. Гутерреш насправді ось цим своїм приїздом, гість минулої години говорив, він би міг на БРІКСі просто рознести своїми заявами, фактично той БРІКС. І Путіну було би не переливки. Тобто, якщо ти вже приїхав, то говори по фактах, і говори конкретно, і говори так, щоб російській пропаганді просто слова не було, з чого взяти з твоїх коментарів. Але Гутерреш говорив так, як від нього чекали, те, чого від нього чекали. Він надавав коментарі досить лояльні, зазначив, що дійсно зараз потрібно домовлятися про мир. Домовлятися про мир тоді, коли війська КНДР паралельно прямують на війну в Україні. Володимир Зеленський прокоментував цю ситуацію із паном Гутерешем. Давайте послухаємо, що сказав напередодні на Кримській платформі український президент. У Міжнародний день ООН особливо потрібно про це сказати. Сказати тоді, коли мету, заради якої створена ООН, захищають не Радбез ООН і навіть не функціонери ООН, а ось такі формати співпраці, як Кримська платформа чи як саміт мир. І дуже хотілося б нагадати всій міжнародній бюрократії
та політичним лідерам, що сьогодні День ООН в усьому світі, а не десь в Казані. Ну і дійсно Володимир Зеленський в цьому випадку абсолютно правий, що ООН має статут, згідно якого мають діяти всі країни, які є членами ООН. І на це, звісно, що за цим в першу чергу повинен слідкувати Генсек ООН, який, на жаль, виявився просто, ну, скажімо так, фігурою одноосібною, м'яко кажучи. Тобто таке відчуття, що Гутерреш приїхав туди з одноосібним візитом, а не як Генсек ООН. Принаймні так він себе поводив.